А доброго вечора, друзі, доброго вечора. Радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Ми, як завжди, в нашій фірмовій футболці з логотипом нашого канала. Друзі, сьогодні буде відео, дуже цікаве. Я думаю, вам сподобається. Сьогодні відео у нас із рубрики Розпаковка. І дивіться, що нам сьогодні приїхало. А до нас приїхав зараз отакий коробочок. Отримали ми його на кошті, отакий коробочок. Посилку нам надала для тесту дуже відома в Україні фірма. Виробник кормів для акваріумних риб для черепах. Виробник наповнювачів для біотелетів для котиків. Дуже відома в Україні фірма, яка як кажуть, дасть фору будь-якому виробнику іноземному тобто топовим виробникам за своєю якістю, а саме головне ціною. Хто прочитав і хто бачив і користується цією фірмою, вже, вже ви бачите знайомий логотип. Ну, а хто не знає, давайте зразом розпакуємо. Подивимося, що тут. Я вже тут так трошки. Надрізав, але дуже не, не розрізав. Коротше, як завжди, наш помагатор в колір логотипа фірми. Бачите, отак це прекрасно доїхало. Нормально все, чітко, все красиво, все гарно. Так, не дорізав. Треба обережно, тому що тут такий товар, який... Нам дуже дуже для нас важливий. І так, бачите, коробочка також має фірмовий логотип фірма Акваріус. Ось, будь ласка, інтернет-адреса сайта, в них є свій сайт, ну, до нього ми, е... до речі, давайте зараз перейдемо, подивимось на сайт. Е... Познайомлю, трошки прочитаємо інформацію. І потім перейдемо до розпаковки. Дивіться, друзі, вбиваємо в пошуковий рядочок назву, Ось, будь ласка, назву сайту Aquarius.in.ua І нам відкривається отака титульна сторінка сайту. Де тут, будь ласка, про підприємство, продукція, статті, цікаві контакти, прайс їхній. Вони працюють із оптовими поставками, тобто хто займається там оптовими закупками, будь ласка, тут також все враховано і все для цього зроблено. Скажу так: в нашому регіоні, в нашому регіоні, зокрема в Охтирки, фірма Акваріус, вона, ну, я її пам'ятаю, ще досить давно, це ще початок 2000-х років. На, на нашому ринку не було на той час ніяких більше брендових кормів, ніяких фірм. Була фірма Aquarius. І досить гарно вона себе зарекомендувала. Я пам'ятаю, що я купляв, в мене були золоті рибки. Я для золотих рибок купляв їхню продукцію, їхній ну, підвид корму для золотих рибок. І я вам скажу так, що рибі дуже подобалось, і риба дуже була задоволена цим видом корму. І так, дивіться, давайте відкриємо ось вкладочку, будь ласка, про підприємство і почитаємо їхню основну інформацію. Акваріус це корми для риб та черепах. Під цією торговою маркою широко відомі та заслужено популярні на ринку України вже багато років. Корм під цією маркою з'явився ще 2000 року, от що я вам кажу. Коли на ринку України в найвищому ціновому сегменті панувала продукція іноземних виробників, отак. От а нижчий. Сегмент займали сухі суміші кустарного виробництва. Жоден з вітчизняних виробників на той час не випускав повнораціонний корм для риб у вигляді пелет або гранул. Ми були першими виробниками в Україні, які розробили рецептури, які враховують потреби риб у поживних речовинах, вітамінах, мікроелементах. У наступні роки відбулися серйозні зміни в організаційному плані виробництва кормів. Стало самостійним підприємством на чолі з розробником ав -колесником. От, Будь ласка. З розвитком ринку розвивалося і підприємство, ріс колектив, вивчалися потреби споживачів. Проаналізувався вітчизняний та зарубіжний досвід, проводилися дослідження нових кормів, розширювалися лінійки кормів. Сьогодні наша продукція відома по всій країні. А це так і є. Вона представлена в кожному магазині, зоомагазині. Майже в кожному. Починаючи з 2000-х років і до сьогодні головним аргументом на користь нашої продукції була і залишається її якість. У складних умовах сьогоднішнього дня зростання цін та загострення конкурентної боротьби ми прагнемо йти шляхом стримування зростання цін на свою продукцію. Отак. От тобто, Корм розрахований на те, щоб ну, кожен акваріуміст, не дивлячись це, любитель чи професіонал, на кожен бюджет розраховані ці корма. Тобто там фасовки різні, і, а якість залишається тією, яка була і на початку, і вже конкурує з, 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 вироб, ну, з виробниками світовими. Ваші відгуки пишуть ось є важливими для нас. Так що заходьте, хто користується цією фірмою кормів, заходьте, будь ласка, на сайт. Тут можна залишити відгук на той чи інший корм. І буде приємно. І вам приємно, і виробнику приємно. Так що дивіться, ось, будь ласка, заходимо сюди, ось продукція. І тут, будь ласка, ось фасування, яке у них. 10 грамів це такі, що найпоширеніші 10, 40 і 350 ось 150, тобто пакетики менші, більші і баночки. Але в них є і фасування, і кілограмове, і ось дивіться, будь ласка, відрами можна купити. тобто Все розраховане на тену на, на кожного споживача, який йому потрібен об'єм. Якщо в людини риби багато, то їй такими пакетиками, звісно ж, не буде. Зручно їх купляти і набагато дорожче. Беруть одразу отаке відро. Дивіться, відро 10 літрів, 3 кг. Будь ласка, для черепах. І кожен вид є свого фасування від найменшого до найбільшого. Це дуже зручно, це дуже класно. І набагато вигідніше, ніж брати такими маленькими фасуваннями. Цікаві статті. Представлені тут, ось, будь ласка, дивіться, можна відкрити і почитати все про антипоживні речовини, антивітаміни. Бачите, всі знають слово вітаміни, антивітаміни, ніхто не знає. От, будь ласка, ось інтерв'ю Колєснікова для журналу Зообізнес. Все можна дивитися, дуже багато інформативний такий сайт. Він зараз трошки проходить, ну, весь час проходить, як. Сайт реконструкцією трошки змінюється, покращується завжди, не стоять на одному місці розробники цього сайту. Вони намагаються завжди зробити <кхід> сайт цікавіше. Е, ілюстрації щоб було більше, інформації більше. І щоб було все зручно. Людина зайшла, вибрала, що собі потрібно, прочитала про те, що потрібно. Будь ласка, ось прайс прайс. Одразу є і прайс на їхню продукцію. Бачите? Знижки, будь ласка, ось знижки. Від кількості, в залежності від кількості пачок там, ну, фас пакувань, є своя ціна. Тобто, знижки, для, як я й казав, для оптових покупців, будь ласка. Все прозоро. Немає такого, знаєте, щоб, як часто пишуть, яка ціна? А пишуть, відповідаємо в ПП, приватні повідомлення. Тобто. Виробники є, як. Я не знаю, як, чому вони так відповідають. Мені здається, з-за того, що на кожного покупця вони свою ціну виставляють. Діляться на купівельну спроможність. Тобто, а тут а все прозоро, дивіться, прозорі ціни, все, як на долоні, все, будь ласка. Зайшли, подивилися кожен вид, кожен ось відро. Бачите, поліетиленове відро. Ось, Будь ласка. Ваговий корм навіть є по кілограму. Мішок. Мішки один кілограм. Меню для анцитрусів. Будь ласка. Один кілограм 240 гривень. Тобто, чим більше берете, тим більша знижка. Контакти також є. Будь ласка. Ось все прозоро, все, всі контакти, все свідосто, все чисто. Ну, тобто, це каже про те, що. Е, ну, прозорість. максимально прозорий сайт з максимально прозорою інформацією ніде. Ну, просто я хочу сказати так, що якщо виробник впевнений в своїй продукції, він ніколи в житті не буде приховувати жодної інформації. Тобто, от, Будь ласка, фірма Aquarius, вона, е, своєю репутацією ціне свою репутацію, вона свою репутацію ставить вище тобто на найвищому рівні. І вони роблять все, щоб покупець був дов... задоволений. Кому для зручності, ось, будь ласка, є в двох варіантах російська, українська. Кому для зручності, якою мовою можна дивитися ваш їхній сайт. Ось, будь ласка, можна написати їм листа. Менеджер. Менеджер може прийняти ваше замовлення, будь ласка, можете поспілкуватись, номера, все, ну все є. Друзі, так легку таку прогулянку по сайту ми зробили, а тепер повертаємося до розпаковки нашої посилочки. Отже, друзі, трошки ми ознайомилися з сайтом компанії, подивилися основні, ми там відкрили основні вкладки. Я думаю, ви запишете собі випишете собі на листочку назву сайту. Або, якщо хочете, ось будь ласка, я отак вам покажу. Ви собі поставите на паузу і наберете. І зайдете, подивитись. Фірма реально класна. А ми продовжуємо розпаковочку. Отакі в них фірмові коробочки для кожного фасування. Це, зокрема, по 10-грамові коробочки фасування цупка картона. Тобто можете не переживати, що в дорозі десь воно помнеться, там, чи, в общем, дуже класно все робиться. Так, дивіться, одразу вони зробили отак таку пупирку, щоб це для того, щоб... При транспортуванні не, не колотилося все це <кій>, діло по ящичку. І тут а, представлені варіанти кормів, які ми з вами зараз подивимося. Дуже, я вже бачу одразу, дивіться, які кольорові, прикольні, коробочки. Дивіться, ну, ну, ну чим не гарна. Тема. Будь ласка, одразу дата виробництва. Я вам скажу так: пакування на найвищому рівні дасть фору іноземним виробникам. Дійсно класно, дійсно класно. Все, будь ласка, дивіться, клапан. Це показує на те, що коробочка не відкривалася. Коробочка герметична. Тобто, сюди не попаде ні волога під час транспортування, під час зберігання. Можете бути впевнені, що корм приїде в найвищому. Найвищої якості. Зокрема, це у нас корм Total Menu. Так, що це за корм? Так, зараз почитаємо. Повнораціонний корм для декоративних риб та інших мешканців акваріума, равликів, креветок, раків, пластівці. Не потребує доповнення іншими видами кормів. Будь ласка, склад, білки, жири, клітковина. Все-все-все, все, все. Все є. Ну, давайте, ладно. Заради вас хе, порушимо ми цю упаковку захисну. І подивимося, що тут у нас є. Так. А ну буде вам видно чи не буде. О, дивіться, які пластівці. Це так зручно. Ну, таке пакування зручне для тих, у кого невеличкий акваріум. У кого невеличкий акваріум, і або там, або невеличка кількість раків. Це зручне фасування. Пахне класно як. Таким, знаєте, як в старі добрі часи такі корма. Да, Пам'ятається цей запах. Це ще з 2000-х років, так? Да, класний такий насичений. Дійсно, запах такий, що по якості корм офігенний. Отак, бачите? Тобто, якщо маленький акваріум або креветочник, вам цього корму, ви там раз у день годуєте, вам вистачить така зручна баночка, упаковочка, хоп, закруточкою, Яку ви потім зможете використовувати, знову ж таки, для наповнення її і ще і продовжувати з нею користування нею. Дуже класно, зручно. А така баночка. Потім у нас. Це вже пакування йдуть по скільки грам? 40 грам. По 40 грам. Міні-гранули. Отакі міні-гранули. Це бачите, це, ну, це найкраще да, для невеличких риб. Бачите, а риби які красиві, яке круте фото зроблене. ну Упаковка офігенна. Класна. Пакет плотний, красивий. І тут аж так само. Класичне меню мінні гранули. Універсальний збалансований раціон для щоденного годування дрібних видів акваріумних риб, які беруть корм в усіх шарах води. От, Будь ласка, і тут навіть перелік є. Гупі, термогені, сепісилі, мінори, тетра, харацинові більшість, а також молоді. О, Можна і мальканим годувати. Нам надали для тесту для нашої міні розводлі, для нашого аквагосподарства. Нам надали. Для тесту ці корма, які ми з вами обов'язково протестуємо. Подивимось, як вони, як риба буде реагувати на ці корма, а протестувати в нас є кому. Тому що в нас риби дуже багато. Так, о, це тема теж нам потрібна. Для анцитрусів, анцитрус меню, бачите? Також 40 грам пакування. Так, да, ну це в них бачите, це ще старого зразка пакування дизайн. Це вже новий зразок пакування, я так, я так розумію. Бачите, покращили. Так, навіть сучасніше пакування виглядає. Ну, дизайн сучасніший. Але це не каже, що корм змінив якість. Корм як залишався якісний, так і залишається. Будь ласка, анцитрус меню. Таблетки для анцитрусів. Отак. О, так, що це в нас? Це в нас гранули, я так розумію. Дивіться, теж якісь міні-гранули на... на дотик. Я так розумію, це що для чого в нас. Класичні плаваючі міні-пілети. -піл це плаваючий корм. Для більшості видів риб, які беруть корм з поверхні. Гурамі, скалярі, золоті рибки, цихліди та інші. Отак. От тобто для плаваючий корм. Ну, я думаю. Так, да, тетри. Будь ласка. Клас. Так, о, а це такий корм для нано-риби, Я вже чую на дотик. Що, так, да, дивіться, мі мікрогранула. Це в нас міні -пелець. Це мікрогранула. Це в нас таке похоже, як для малючка. А ну дивіться, да, дата виробництва до 3-25-го год. Ну, воно у нас. Я думаю, що закінчиться швидше. Хе -хе. Так, універсальний збалансований раціон для щоденного годування мальків. Бачите, для мальків дуже підходить. Молоді та найдрібніших видів кварівних риб, в тому числі нанорибки, так звані нанорибки. Разбор та мікроразбор, кардинали, наностомуси. Є така рибка навіть по пондет. Я такої не чув, соміки, бджілка та інші. Бачите, склад, склад дуже шикарний. Протеїн, жири, клітковина, зола, вологість не більше 10%. Годувати слід кілька разів на день невеликими порціями. Це для малька. Ну, малька дам, Малька треба годувати хоча б двічі, а й тричі рази в день. Так, да, клас. Так. Так, наступні. Чіпси. Да, ну такі чіпси, чіпси. Наступні це чіпси в нас. Це в нас шо? Для яких риб? В усіх шарах води. Гурамі, ляльуси, макроподи, лабіринти. а також донних риб. Для риб середнього розміру. Клас. Корм виготовлений свіжайший. Ось, дивіться, 9 місяць 23 рік. Свіжак. А так. Так, о. Це для живородочки чисто, походу. А, і тут, а дивіться, одразу внизу. Склад. Дивіться, фіш, креветки, овочі, мінерали, всі вітаміни. Тобто, пишеться, ну так, як? Швидкий доступ до інформації, з чого складається даний корм. Красива малінезія дуже. Не, упаковка супер. Так, класичне меню гранули. Універсальний збалансований корм для щоденного годування середніх видів акваріумних риб, що беруть корм в усіх шарах води. Піцилі, мічіносів, тернеці, барбусів, лабео, боці і сомів. А також молоді. Клас. І ще в нас є один. Це у нас флейкс. Так, да, це у нас пластівці такі. Флейкс. Бачте. Так, це у нас що? Харацинки живородящі. Клас. Лабіринтові. Офігенно. Дивіться, яка це, ще... це не повна лінійка їхня. Це не повна їхня лінійка. Кормів. Бачте нам. Надали. Скільки зразків, дослідних зразків, які ми будемо з вами тестувати на кожен зразок, як ми будемо ним тестувати, на кожен зразок ми зробимо відео з годуванням риби. Не так просто, що скажемо, що от риба поїла чи не поїла, ми візьмемо, дамо трошки рибками, подивимося, як вони реагують, як вони його їдять. Наскільки він швидко опускається, всі його властивості будемо оглядати. Так що, друзі, така нам прийшла чудова посилка. Я б сказав, би, посилочка дуже цінна для, для нас, тому що реально е, у нас риби багато. І ми, я думаю, будемо протестуємо. Я впевнений, що ми залишимося з цією компанією, тому що дійсно там дуже смачний вибір. і Дуже смачні ціни. Якраз в нинішніх умовах це саме те, що потрібно для акваріуміста. Щоб залишатися на плаву. Отак, друзі. Друзяки, наш акваріум. Бачите, де у нас будуть годуватися рибки? Там у нас рибка присутня. Повертаємо акваріум. Там у нас рибка присутня. Так що є де розгулятися, є на, на кому протестувати, друзі. Е, отаке в нас вийшло чудове відео. відеоогляд. Ми подивилися основні, основні сторінки сайту пройшли. Подивилися, як, що й до чого. Так що, друзі, дякую величезне, що були з нами на каналі. Що подивились нашу розпаковку, я думаю, вам сподобалось. Кому сподобалось, подобаєчку вверх. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, буде далі цікаві відео, будуть далі цікаві огляди, тести. Просто рибок будемо показувати, спілкуватися в стрімах. І все у нас буде добре, друзі. Дякую величезне за перегляди. А фірмі Акваріус бажаю тільки розвитку, позитивну сторону. Побільше вдячних клієнтів, побільше класних відгуків. Дякую вам величезне за надану продукцію. До побачення, до нових зустрічей.